Вітаю! Мене звати Оксана, я менеджер з нерухомості. І сьогодні я презентую вам наш новозбудований торговий комплекс «Гуцул Плаза», який знаходиться серед Карпатських гір, поблизу Буковелю, на першій лінії центральної дороги Яремче-Буковель. Даний об'єкт є однозначно найкращою локацією для ведення вашої підприємницької діяльності, оскільки тут завжди потужний автомобільний та пішохідний трафік. Гуцул Плаза – це тисячі метрів квадратних, що поєднують собі сучасний стиль, вишуканість, трендові дизайнерські та ландшафтні рішення. Для потенційних орендарів та покупців приміщень ми пропонуємо доступну вартість оренди та продажу приміщень, вигідні умови співпраці, наявність необхідних мереж та комунікацій в приміщеннях та на території комплексу, цілодобову охорону та відеонагляд, центральний та фасадний паркінги, благоустрій на території комплексу та дитячі ігрові. Новий майданчик. Приміщення торгового комплексу «Гуцул Плаза» технічно повністю готові до роботи. В нашому торговому комплексі вже успішно працюють великі торгові мережі Івано-Франківщини. Для відвідувачів комплексу «Гуцул Плаза» гарантуємо море позитивних емоцій від шопінгу, веселий настрій та чудово проведений час під час організації розважальних програм, святкувань, проведення ярмарок, дегустацій та фестивалів. Поспішайте забронювати приміщення для вашого бізнесу. Дзвоніть і ми радо відповімо на всі ваші запитання і допоможемо підібрати найвигідніший для вас варіант. Запрошуємо до співпраці!